Свинок. А які свинки, щоб я їх понамічав і показав у відео. Ця ще партія, ціна стара, як і була, а нова партія буде дорожати. І отак все повністю вже попроходило. Зараз розкажу, який. Хлопчик, їм буде просто свободно так. Ну, не... Ось, виходить, самі одвернушки. Половинка м'якоті 6 кг. Осталось 1, 2, 3, 4, 5. Напишете, видно вам було, бо ми забули свет включити. Так, оце половинка, виходить, під черепка. Ну, не всі, там на вулиці. На ногу, як наступає, кричить, може чи підвернувся. Так, друзяки, всім привіт. Значить, що у нас по нашому утепленню нашого будинка? По вашим рекомендаціям, як правильно обійти трубу? Що ми купили? Дивіться, купили отаку от кам'яну вату. Вона, кстати, стоїть 400 гривень метр погонний. Ми взяли 50 сантиметрів на метр. І Русик ось вирізав квадрат вокруг труби в цьому очагу, щоб тут зробити кам'яну вату і її зашпаклювати. Правильно, Русик? Так, вірно. Ось, бачите, як він, ну, такий кусок вирізаємо. А потім отаким же ж методом, ну, то вже потім позже, купимо повністю отаку, і я її всю отак от заізолірую. Так, ні, так ми ж купимо і поділимо, як нам треба. І так все обмотаємо і тут, і так, і там буде, і все, і більше не треба нічого видумати. Багато пишуть, що буде дуже чи задихатися, чи душно буде в самій внутрі дома. Об'ясню, в мене тут а як виходить, що якщо взяти стіну, внутрі кирпич, потім іде воздушна подушка, і опять кирпич. І оце ми наружний кирпич утепляємо. Дом обклеєний повністю вже поліестировим, та вже другу неділю. Ну, грубо говоря, другу неділю як обклеєний. Нема ніякої задишки. Наоборот, в домі стало прохладно, жари нема, ну а зимою буде тепло. Ось вони проходять, це перший раз. Ось тут теж закінчили вже і відкоси. Ну, все це чорнову вони проходять, потім вже шпакльовкою фінішної відкоси вирівнюють все це. І отак все повністю вже попроходили. Та сторона, я тоді показував, вона зроблена, але залишилось, коротше, маленький кусочок. І все. Ось їм залишилося, хлопцям, оцей кусочок. Вони там мудохали з відкосами, з таким усім, а це залишилось по прямій. Накладується сітка така. І все протягується, склеюється, тоді ще раз клеїться, потім арміруються. Коротше, так. Прийнялись. Туї прийнялись, але не всі. Там на вулиці, як Саня каже, що то дві жовтенькі, а то можуть вони одійти, треба їх пшикати від кліща. Тут тихий час. У вікно їх. У них тихий час. Там мені дзвонили за свинок. А які свинки, щоб я їх понамічав і показав у відео. Я не намічав їх. Ну, є тут кантури свинки, і є ще білі кантур ландрас йоркшир. Теж, якщо я не ошибаюсь, дві свинки. І кантури. Ну, це кому треба на свиноматку буде, то позвоните. Номер. Як сало нарізатиму, я там диктую номер, по цьому ж номеру. По пшениці я показував. Давайте покажу своїх малюків, як я їх розсадив. Я розсадив їх, поділив дівчат сюди свинок, і кабанчиків туди, а ставив іменно на клітку. Тут став на клітку 20 штук, тут ставив на клітку 13 штук. Отак обживається. Поросятам 63 дня.
Ні, не треба їх, бо сквозняк їм буде, двері їм не треба відкривати. Оцього кабанчика, якого ми тільки що убрали не так давно, і ви зараз будете дивитися в розібраному виді, яке в нього сало, яке м'ясо. І от подивіться, ось вони лежать. Це їх осталось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Вісім штучок осталося. Отой намічений у мене з красним маркером, щось він якийсь мені не дуже нравиться. Він ілі ногу потягнув, в корито наступив, ілі ще щось. Так на ногу, як наступає, кричить, може чи підвернув, чи потягнув, хто його знає. Я його намітив, якщо що, будемо держати його під прицелом. І слідуючий раз сікер-бікер. Його будемо убирати. Ну так, ну заходить не буду, віддихати, ну чого їх тривожити. Ті ще дикуваті бігають. Ну так насипаємо утром і все, в основному тільки утром. Мало їдять, здорово, чим більше, тим їсть менше. Ну а тут свинки. Вода півбака ще, ну завтра вже будемо набирати. І бачите, я перегородив, виходить, тут де свинки, і ось перегородка. І там я перегородив з дядь Санею, назад поставив ту перегородку, не став купляти на нову. І там хлопчак, їм буде просто свободно так, ну не будуть толкатися, жарко не буде, ось як ці, лежать та й все. Мух, кстати, нема, ми раз протравили, я брав у білявових тоді квікбейт, чи квікбайт, чи квікбейт, у нас було на два рази. І ми раз тоді, і оце Віка один раз протравила, і немає мух. Надо повторяти, ну я дивлюсь, мух немає. От якось потравили, вроді би не бачив, щоб сильно падали. Но мухи тут пропали. Тут куйдиліться, а там куча лежить, так? Да? А, ну і там немає теж у свиноматок. Так, да, попадало. Якось не зразу, да, а потім. Коротше так. Русик гонить з цієї сторони, виходить, і а Рустам з тої сторони, і друг до друга навстріч йдуть. Ну, скоро вже, я думаю, і фінал буде. Ну, пішли сюди. Руслан хотів відповідати на вопрос. Там йому пишуть в предыдущому відео, от, друзі, ви правда пишете оскорбительні речі. В якому сенсі? От там пишуть русик і утеплення, це типу різні речі. Ну, людина, я їздив до них, вони ложили плітку там в одному місті 3D. Я їздив, дивився, як вони утепляли там дом і, по-моєму, літню кухню, да? І ще в одне місто їздив теж. Вони займаються утепленням. Просто по чому ви судите? По тому, що як він приклеїв пінопласт? Ну, по чому ви оприділили? Це ж вже кінечний результат. Як пошпаклюється сітка, все натягнеться, зробиться фасад, все виведеться. Тоді вже ж треба судити. А що, приклеїв листок пінопласта і русик, він не вміє. Вміє він, ого-го, скажи. Ні, нічого сказати. Просто ми робимо все так, як желає заказчик. І стараємося робити все качественно. Ну так, да, вони не спіша роблять, хата це не сарай, швидко не погониш. Люди, мабуть, там пишуть, ті, які привикли, що на жилстроях там от рівненькі всі стіни, ніяких там заморочок, нічого такого. Тут кожен метр якесь препятствие. Це не просто фасад, а як ізделія йде цілком, тому що фронтони от такі, от, допустим. От пліта у мене торчить. Да, ну, я не думаю, що із тих, хто там м'я скрабляє, або що-то, получилось би лучше зробити. Та ну, не то, що оскорбляю, просто подивитись окончательний результат. Да. Ми показуємо, як є. Ми не без всякого цього показуємо, як є. Начали клеїти, почали клеїти, почали шпаклювати, почали шпаклювати. І все. Ми показуємо, як є, як ми робимо. І ми не показуємо вам, що потрібно робити так. Ти показуєш так, як ти робиш. Як я собі вдома утепляю. Так, да, ми не подаємо ні примеру, нічого. І також пишуть, що ти взяв п'ятерку от 5 сантиметрів, бери десятку 15, та і 20 я б не проти. Ну, по грошам воно стоїть дуже дорого, мені п'ятерки хватить.
А десятка ще дорожче, а 15 так то взагалі. У Європі там утеплять, ми ж не проти. Ну це дорого дуже. Ми і так оце скільки грошей збирали, щоб оце купити. Це ж ви дивитесь і думаєте, раз купили. Ні, це давно відкладалося, з прошлого року планувалося. Ось бачите, як він набиває вату і потім зверху наносить клей, так? Ну, зараз загрібкую. А, дюпілями, так? Да? Отак, бачите, як все чітко. І це Руслан. А сьогодні, друзяки, убрали кабанчика. Зараз розкажу, яка часть, скільки важить. І заодно з вами в місті наріжемо. Значить, ошийок. Дві половини м'якоті. По 6 кг кожна половинка. Це тільки м'якоть. Окости. 17, а другий вік? 19. А другий 19. Ну, виходить. Відбивні до 6 кг. Відбивні плюс-мінус 6 кг. Лопатки? По 8. По 8 кг. 84. Да, ребра ми важили скільки? А, ребра ми не важили. Ну, коротше, такий хороший виход. Сьогодні обрали кабанчика і показуємо, яке сьогодні сало і яке м'ясо. Також хочу вам сказати по ножам. Ножи, слідуючу партію, що будемо закупляти, уже а-ля улю, будуть ціна вище, будуть дорожати. Тому ця ще партія, ціна стара, як і була, а нова партія буде дорожати. З чим це зв'язано? З тим, що росте американський долар і росте ціна на бразильські ножі. От і все. Китай, я думаю, як був 200 гривень оцей китайські ножі, так він і буде 200. А ці оригінальні, зараз 770, не знаю скільки буде, думаю більше 800 гривень. Ну а цей 200 так і буде. Так що так, зараз буду пробувати і розкажу вам про мої любимі два ножа. Самі любимі. Дивіться сало і дивіться м'ясо. Зараз я вдіну рукавиці, вірніше перчатки. Ось, виходить, самі відбивнушки, галяшки, ножки. Ножки заказав сьогодні у нас Руслан забирає, буде холодець варити. А перед цим Рустам брав ошийок на шашлик. І оставлю з цієї м'якоті м'ясо, будемо робити, я думаю, все, якщо нормально, знімемо в суботу відео люля-кебаб. Повністю приготовлення люля-кебаб від начала до кінця. Рустам все покаже, розкаже, як він це все наліплює, щоб воно не відпадало від шампура і так далі. Ось дивіться, щоб ви розуміли, яка відбивна. Ось ошийок, 1 кілограм, одна половинка м'якоті, 6 кілограм. Це всі наші тюлені з тої клітки. Зараз, ну, ці, що я вам показував. Два окоста. Це воно ще лежить, охлаждається. Ми тільки-тільки все розібрали. Дві лопатки вирізані від кості. Ось отут ми розкладуємо сало, тоненьке, під черевину, спина, лопатки, задки. Холодильник не включаємо. Чого? Того, що робить кондиціонер. Кондиціонер виставлений на максимум. Тобто дує дуже здоровий холод. І тут прохладно. Навіть як на дворі жарища, тут у нас холодно. Якщо не вистачає кондиціонера, там треба щось швидше, включаємо холодильник. Ну, ми в останнє час ними не пользувалися. Отак, погнали нарізати сало. Дивіться, по ножам. Ми як зробили цю літню кухню, міста стало більше. Ми там порозложили, розібрали, все воно там остивало, а потім тут нарізаємо, вже розподіляємо, хто що заказав, кому що треба. І так само ви, кому треба сало, м'ясо, ножі, дзвоніть 095 89 210 38 Віка. Ви попадете до моєї дружини Віки і скажете, що вам треба. Коротше, отак. Ось на дворі жарко, сонце, тут прохладно, хорошо, ну так як треба для м'яса. Коротше, по ножам, дивіться. Мене спрашував, Стас, от що ти посоветуєш, які самі лучші ножі? Моє мнення, це лично для мене, що нравиться саме більше.
Если вот, допустим, резать кабанчика в шию, кто як, кто там в шию, кто в сердце, ну каждый по-разному. Я использую ось оцей. Ось отакий. Тут длина лезвия 13 сантиметров. Если снять сало, вырезать кистку с мякоти и так дальше, аккуратно, не спеша, оцей дуже хороший. Мусати є, да, мусата два види або три, мусати просто не положили, мусати є. Під них треба під всі мусати. Мусат підводити і все. От вижиловка кості, зняття сала із туші. Ось оце використовую. Тож длина 13 см. Якщо використовувати, допустимо, такий, тільки трошки длинніше, вже невдобно. Я пробував всякими. Якщо мені просто нарізати там на фарш, там ще щось, я використовую той мій здоровий. Ви його бачили. Він просто, як ми ріжемо на фарш, то я його потім використовую. Якщо там нарізка якась, на шашлики ще кудись, то я використовую оцей. Я називаю охота-рибалка. Ну його беруть і розбирають теж кабанів, теж хвалюсь, кстати. Ну мені він здоровий і мені він широкий для розборки. От кістку ним невдобно вирізати. Ну взагалі не маневрений такий, оце іменно. Так само оці ось теж беруть. Він такий, ну якби, типа як знімати сало і вижавувати кістку. Ну він длінний, не такий удобний, як тут. А навіть тут кончик такий більш юркіший. А тут, бачите, більш товщий. Він не так обходить кісточку. Тобто. Ну, в кожному ножі свої моменти, і в кожному своє придатне. Це теж таке нарізку, знімати сало хороше, таке, ну не кістку вирізати. Хоча беруть люди. Ну, кожен дивиться на вид. Він, йому каже, що от я кажу, от бери отакий ніж, там зарізати свиню і розібрати. Він, а мені подобається ось отакий. От він на вид подивився, йому подобається. Ну, ми відправляємо без проблем. Бере людина, ну, каже, хорошо, дуже подобається. А ці всі по 200 гривень, як було, я думаю, так і будуть. Великі, дорогі. Ні, оці я маю в виду, ось оці. Оці ось усі по 200, а ці ось тут 350-450, ну, ці здорові. Коротше, отак. Кому там що треба, обращайтесь, дзвоніть, будемо нарізати. Бачите, скільки міста? І тепер не треба толкатися нам, а там этот. А там ми теж будемо робити, ну що ми хочемо? Ми хочемо там стіни покрасити так само, як і тут покрашено, просто водоемульсіонки покрасити і там, щоб все було в одному тоні. Ну плітка, понятно, тут внизу буде трошки темніше, ніж там. Ну тут таке вже діло. Так, починаємо. Спочатку обрізаємо це, щоб оставались жирки. Давай, Вік, эти, посудинку для обрезочки. Став сюди. Понятно, як відео знімаєш, ну не так воно удобно, як, допустим, як не знімаєш відео. Як не знімаєш відео, просто собі робиш, не відвлікаєшся ні на що. А як відео знімаєш, трошки, звісно, не так, ну, чувствуєш себе не так прям свободно. Ну мені то все одно, я якби вже скільки год знімаю, привик. Ну і все одно іноді чувствую. Обрізаємо оцей край, де розрізали. Вирівнюємо. Я називаю це вирівнюємо. Оцю ось знімаємо. Опа. Оце все йде на шкварки. На шкварки по-старому, по-новому тушонка по-стасяновськи. Да, я все забуваю і називаю по-старому. Хто знає, той знає. По тушонці, по смальцю теж дзвоніть. Все буде в наявності. 10 банок. 10 банок смальця. Банок. 10 банок смальця літрових. 600 гривень. 1 100. Віка мені підказує, ну я Вік не забув. Будемо дивитися, яка
підчеревина. Ну ось, навіть взяти кусок, ось я край відрізав. Де тут сало? Покажи, як тут виходить одне м'ясо, так? Да? Ну так. Ну це краєва, вона така якби на вид не красива. Ну якщо запекти або закоптить, ну я не знаю. Ой, диви, та ти що? Свет включив, бо щось темне. Ми взагалі забули світ включити. А темно було, так? Темно, видно. Напишете, видно вам було, бо ми забули світ включити. Ось отак я покажу. Давай ці ножі вберу. Ще навіть кої-то жилки, бачите, ще, ну, не, ну, воно просто так швидше остине, якщо я поріжу по кускам, швидше охлаждається. О, диви, яке ось. Взагалі, бомбезне. Так, оце половинка, виходить, підчеревка. Зараз другу половину покажу, яке сало біле, так. Да. Яке в нас. Це представте, яка вага самого кабанчика. Ну, ви, я думаю, ви розумієте, що вага виходить більше, ніж 200, ну, 200 плюс кілограм. І от дивіться сало зі спини, бо нам кажуть, нам сало таке товсте, важиш свині здорові, нам товсте сало. І от скажіть, ось со спини, ось шмат, одна половина спини. Де ми вам візьмемо дуже товсте? Де? У нас свині не сальні. У нас порода не сальна. Ось, отак. Отаке в нас сало. Ну, у нас, хто в нас бере, вони сильно товсте і не люблять. Ну, оце отак, хоп. Оце отаке ось спина. Попробуємо. Ну, звісно, попробуємо. Із спини, із спини. Хліб, так? Ні, не треба мені. Хліб настоящий. Свиновод їдять без хліба. З хлібом любий може їсти. У мене таке в голові, зрозумієш, як сніг та я в роті. Оце таке. Дуже м'яке, пропечене. Тільки не вистачає солі, цибулі і хліба. Ну, а підчеревок, бачите, який. Підчеревок хороший, а сало біле, ну, не дуже товсте. У нас таке називається середнє. Коротше, отак. Так що, друзяка, то такі діла. Погнали далі. Ну. Все, не буду. От дивіться, Русик розказує, чого ми не любимо кінзу. Каже Русик. Тому що хромосоми обаяння от відрізняються. Які? Ну, є така хромосома обаяння. А, у нас? У восточного, у восточних людей вона, как бы, предрасположена так, що кінза нравиться. Ой, но не нравится вареная свинина, вот. Да не все, вот дивіться, їм не нравится вареная свинина.
А він каже, що нам не подобається кінза. І за це відповідає хромосоми обаяння. Наші. Нашої національності і вашої, так? Да? Да, у нас відповідається хромосоми обаяння. Ну, вкуси по-простому. Да, вкусовий рецепт. Вкусовий рецепт. По-разному вас приймає. А ти не любиш варену свинину? Варену свинину. А просто варену ні? Тільки ні, жарену? Так? Просто жарену, так. Да. То молодий ще живий. То він і не їсть варену, так? Да? А Віка да, вона робить, а він щось і носом крутить, я дивлюсь. Та не кручу. Ну просто отак. А, ні, ну це може бути. Це научне доказательство, чому? Може бути, так. Да. А ну напишіть, може бути оці хромосоми оцього вкусового качества, чи як воно, рецептора вкусового, у нас, у українців і, допустимо, у їхньої нації. Може бути різне, чи це... Отлічне. Отлічне. Да. Ну, а люди напишуть, вони ж знають. Да. З любопитством почитаємо ваші коментарі. Так. Да. Як ви вважаєте? Отак. І напишуть, Русик, і подивимося, правда чи ні? Та правда, я даже писую. Виключаю.